Ми раді приймати сьогодні наших друзів, гостей з датського муніципалітету Гульборсон, партнерів, з якими ми маємо спільний проєкт ось уже 3 роки. Чудовий твінінговий навчальний проєкт, який охоплює 3 компоненти – співпрацю з мешканцями, співпрацю з бізнесом і співпрацю з іншими громадами. Цей проєкт реалізовується з датським муніципалітетом Гульборсон і 9 українськими громадами 3 областей – Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської. Агенція розвитку ТЕБ Прикарпаття у минулому році реалізовувала проєкт під назвою «Співпраця задля енергетичної безпеки громад». 9 територіальних громад, які мають співпрацю з муніципалітетом Гульберсоном, були залучені до цього проєкту. І керівництво данського муніципалітету сьогодні приїхало в громаду, щоб ознайомитися з практиками, з рішеннями, з перспективами подальшої співпраці, бо міжнародна співпраця сьогодні є надзвичайно важливою. Ми говорили про ті досягнення, які були в рамках проєкту, а вони величезні. Це навчання, це стажування наших фахівців, тижневі стажування наших фахівців в датському муніципалітеті, це великий ряд онлайн-заходів, це чудовий проєкт з підготовки енергоменеджерів в громадах, завдяки якому ми змогли підготувати, сертифікувати енергоменеджерів, оснастити їх необхідним інструментарієм для своєї роботи. Там, де є хороший діалог, там народжуються хороші проекти, які дають обом сторонам, бо співпраця – це завжди вигода для обох сторін, можливості для реагування на ті виклики, які є сьогодні. Також ми говорили про майбутнє. Про майбутній проект, який стосується 2 компонентів. Це зелена відновлювана енергетика та розвиток цих територій. Компоненти, які надзвичайно важливі для нас і взагалі для всієї України. Міністерство закордонних справ Данії, датський уряд погодили таку співпрацю, як між великими містами, це Львів, це Миколаїв, так і невеликі міста, такі як Долина. В рамках важливої співпраці з муніципалітетом Гульберсоном, місто Данія в Долині, ми поговорили саме про тему енергетичної стійкості громади. І також про те, як громадам можна готуватися до викликів зими 2024-2025. Виклики є також і в українських громадах, відповідно і в данських, тому тільки якісне спілкування, якісний діалог – це є запорука того, щоб розвивати наші громади, встоювати і бути більш стійкішими в надзвичайно складних ситуаціях, які сьогодні перебуває, не побоюсь цього слова, світ в цілому. Власне, ми будемо продовжувати цю співпрацю. Вона корисна не тільки в плані того, щоб чогось навчитися, зрозуміти, як працює Євросоюз, як працюють датчани, як вони залучають людей, як розвивають свою економіку, розвивають сільські території, так і корисний в плані прикладних речей, тих твердих компонентів, частину яких ми вже реалізували і частину яких ми будемо реалізовувати в наступний рік.